У самому Криму окупаційна влада третій рік поспіль забороняє проводити масові заходи до Дня вшанування жертв депортації. До тих, хто цього дня не прийде на роботу чи навчання, особлива увага. Напередодні навчальні заклади отримали неофіційний запит із вимогою, щоб педагоги з 9 ранку інформували владу, кого з дітей немає на уроках, із поясненнями від батьків. За інформацією голови Меджлісу кримського татарського народу Рефата Чубарова, від учителів вимагають надати дані, цитую, «окремо по дітях кримсько-татарської національності».